Одна з найгарніших пар українського шоу-бізнесу Володимир Дантес і Надія Дорофієва от уже третій день гріються під палючим сонцем Шрі-Ланки. Учасники гуртів «Рімі і стекло» та «Діофільми» постійно публікують нові знімки з відпочинку у Твіттері. Закохані, яким раніше доводилося приховувати роман через надмірну увагу прискіпливих журналістів, тепер радіють, що можуть дати волю почуттям. Володя і Надя викладають у соцмережі не тільки власні фото, а й місцевих знаменитостей. На Шрі-Ланці найяскравішу черепаху називають Філіпом Кіркоровим. Це чиста правда, це знають скрізь, жартує у своєму твіттері Дантес. Відпочиваючи від сірих буднів мегаполіса, виконавці купаються в Індійському океані, насолоджуються екзотичними стравами та засмагають. Нагадаємо, Володимир і Надя, котрі зустрічаються вже понад 2 роки, мають серйозні плани на майбутнє. Спочатку закохані відклали гроші на машину, яку вже встигли придбати, а зараз збирають на невеличку квартиру у Києві. Весілля пара відгуляє тоді, коли буде цілком готова до цього фінансово, якось запевнив Дантес.